Ми йдемо по хутору Гойч. Тут всього 11 хат. Колись було, кажуть, 30. Потім деякі розібрали, перевезли в Недашки, бо там жили. Деякі завалили, розвалилися, ну таке, по-різному. Тут навіть видно, де місця є порожні, де були хати. Оце все хати реально покинуті, ніхто в них не живе. Слухай, я приїхала сюди, а тут ніде нема садів. Знову ж таки, в мене на Поділлі. У нас там всюди біля хати був сад величезний. А не так, як я приїхала, а тут навіть яблучка не можна з'їсти. А в нас там всюди чорнозем. Ну, в нас там реально плюнеш кісточку від вишні, і вона там, ну, виросте. А тут нічого не росте. Що? А я плювала і не росло. Дивіться, це волшебні какашки. Вони роблять так, що дерева потім ростуть. Бо в цій землі, яка тут в піску, не росте нічого, крім оцеї трави. У мене не прижилось буквально пару, а вкрали штук 5. А посадила десь 30. Коротше, хто б тут не жив через 15-20 років, йому буде приємно, що тут будуть фруктові дерева. Ну, тут взагалі була, тут розвалюха була, тут повністю було викинуто, ну, ця піч, ну, це зараз піч, а раніше тут була просто гора цегли, і все, коротше, було вирване. Ну, тут це ми по глиною помастили, нам не вистачило, правда, фарби гарно це пофарбувати, але так теж стильно. Хотілося мати якесь своє місце, ну от просто на землі, десь от в Україні, щоб кудись повертатися, особливо після мандрів. Хотілося вертатися кудись, ну в своє, додому. Ну і захотілося знайти таке місце, де можна було б щось створити. Це просто хутір, де колись жили люди. Але вже нічого не відбувається. Вже немає того життя, яке я можу сюди привнести. Ось така була ідея, щоб весь цей хутір зажив новим життям. Я хочу зробити ремонт в хаті. Я хочу зробити баню, ну, щоб людям, які приїздять сюди погостювати, було де помитися. Я хочу зробити майстерню, де можна буде щось будувати, щось робити руками. Тобто, можливо, це будуть якісь просто вихідні, отакі як зараз, просто де люди будуть збиратися і щось робити, створювати разом. Це просто класна можливість, тому що дуже часто людям немає де познайомитись, поспілкуватись, попрацювати, покопати, пошліфувати дошку. А це дуже класна штука. Ну, тобто, працетерапія, насправді, ну, магічна річ. І тут дуже хороше повітря, і тут дуже сприятливі обставини, тут немає інтернету, зв'язку хорошого. Справді це класно, це єднає людей. Всі вимикають телефони і починають спілкуватися. І це ж класно. Мама моя народилася і виросла в селі. Ну, а я вже народилася в місті. Вона в 14 років сама з села втекла, вчитися в місті, довчатися в школі. Вступила взагалі в Москві в університет, тобто в неї було завжди прагнення поїхати з села. Пригадую, коли я їй сказала: мама, я купила хату в селі. В телефоні був просто тиша. Угу. Я вже не пам'ятаю, що я сказала. Я пам'ятаю. Да. Наша від того села. Ні, я пам'ятаю одне. Мій. Тільки ти ж роботу на телебаченні не кидай. Да, це завжди, це я завжди говорю. Да. Якщо вона надумала, значить ти її не перепереш нічим. Вона вперта, як баран. Вперта. Не, так, обично Я знаю, що ти хочеш сказати. Ми приїхали сюди, я глянула, Боже, мене аж серце заболіло. Матір Господня, бо у нас зовсім не такі хати. У нас по-другому. У нас хлів, і то краще, як хата оця. От. А то, що вона їде в село, я півночі не сплю, я все одно думаю, Боже, як вона там одна. Кругом ліс, вовки і Катя.
Винести Катю? Там 2 паски. І от нещодавно я їй сказала, що я звільнилася з телебачення. Ну, я не хочу ні до чого бути прив'язаною. І мама це не може зрозуміти. Що я не хочу бути прив'язаною до місця, де вона, наприклад, виросла. Я все время дивилася, Господі, казала, Катя, та друге з села вириваються, та вони йдуть, вони пішли в місто, там культура, там помитися можна. Що ж ти йдеш назад, це болото, кажу. Я приїхала, тут болота нема, тут у нас болото таке. А тут пісочок, пісок. І йдеш, дощ йде, і ти чистенько йдеш собі, в принципі, так от їй так подобається, ну і що я зроблю? Я не хочу робити це там, де мені це зручно. Мені цікаво брати якісь нові цілі. І тому мені не хотілося вертатися туди, де в мене є квартира, де мама мене чекає, чи ще хтось. Це для мене було щось дуже нове і дуже цікаве. Чим новіше і чим незнаніше, тим мені було цікавіше. Мені цікаво створити простір знайомства. У мене були ідеї і плани про весь хутір. Я собі уявляла це в масштабах взагалі населеного пункту. Нехай це обмежиться зараз поки що моєю хатою. Це буде така одна арт-дача, а не хутір. Були причини пошкодувати про те, що приїхала. Мене тут грабували, залізли в хату і вкрали мій рюкзак, в якому був ноутбук, який коштує більше, ніж ця хата. І в мене був відчай. А потім, я така, ладно, це випробування. Я должна його пройти. Я вже думала, ви не приїдете. Як це я не приїду? Тільки якась сталася халепа, і тут одразу якась стається, хороша річ. А ми вже все посадили, все, що ми ще там? Я стояла на зупинці, чекала на автобус. І стоїть якась жінка, я на неї не звертала уваги. І вона, коли ближче підійшла, каже: "А ви Катя? Я вас так люблю". Мене познайомили через інтернет, власне. Мені сказали, що є тут така чудова дівчинка, яка купила хату на Гойчі. І я підписалася на її сторінку в Фейсбуці і постила. Я їхала в Київ, стояла там на зупинці, чекала маршрутку. Дівчинка підходить, дивлюся. Кажу: "Вибачте, а ви Катя?" Вона каже: "Да". Я кажу: "Я вас люблю". І я подивилася на ці очі світлі, на ці ямки в щічках. Я сказала, що я буду її бульдозером. Будемо пропагувати в маси, нести культуру нашу. Саме тут я зустрічалася дуже часто з агресією людей, з неприємними на мене реакціями. І раніше я на них реагувала так само. Коли до мене негативно, я так само вмикала колючки і теж починала сваритись там. І потім я зрозуміла, що це не працює. В сенсі, що я не хочу перейняти їхні методи, їхній світогляд. Стати такими, як тут звикли бачити світ, чи просто ставитись до людей. Добро завжди перемагає. Я вирішила, що я буду завжди просто посміхатися, завжди випромінювати тільки добро і не опускатися до якихось негативних методів, якихось низьких, злих, агресивних методів спілкування. І це працює. Реально, коли він до тебе приїжджає: "Дивись, щоб не було в мене проблем, бо я тобі тут дрова привіз". Кажу: "Олеж, чого ви? Чого, які проблеми?" Кажу: "Всіх в житті проблеми. У мене проблеми, у вас проблеми". Я посміхнулася, він такий улибався і вже поїхав. Тобто, коли до людини посміхаєшся на те, що він до тебе бурчить, це меджик, але це працює. Всі починають теж посміхатися.